Ольга Єгорова та Раїса Буряк разом мешкають в селі Успенівка Пологівського району. Населений пункт розташований на перетині трьох областей – Запорізької, Донецької та Дніпропетровської. Жінки розповідають, вони рідні, але не по крові. Їх діти одружені та нині мешкають у Запоріжжі, а свахи залишилися разом у рідному селі. Прошло дуже часто, як тільки утро. І тікають з городу, бо летить. Тільки треба кудись. Ми виїжджали, не ходи, жалко було бросати корову. Корова є, кури, качки. Держимо все. Держимо ми і городи садимо. Город, сад. А що саджали? І кукуруза, і картошка є, слава Богу, цей от, і цибуля, це є. Раїса Буряк каже, б'ють окупанти авіабомбами та касетними боєприпасами. Торік жінка дістала уламкове поранення. Сваха здвоїла корову. Я кажу, нікуди не підемо у підвал. По сусіду є підвал хороший. Да. Я кажу, корову збій і будемо вдома спати. А я кажу, кота винесу, тільки відкриваю двері, тільки відхилила, а воно як бабахнуло і на. Піде сіла й кота вийшли, і стан плинув. Врач каже, а кіт хоч живий, а яка хто його знає. А це сусіднє село Привільне Пологівського району, де нині мешкають три родини. Як і в інших селах поруч, тут немає електропостачання, води та газу, каже місцева жителька Галина Жовнер. А ще п'ю дощову. Дощову збираєте? Кип'ятюю, да, дощовий, п'ю чай з дощової, варю з дощової, ну кип'ятюю її, да. А де ж її возьмемо? Хіба ж її навозиться ото? А привезли ж панельку заряджати, а оті панельки, отакий фонар колись на фермах носили керосинові. На початку квітня російські військові скинули авіабомбу неподалік будинку Галини. Тоді, каже жінка, в її оселі вибило вікна та зруйнувало дах. Я була у сараї, чистила вкос і чую гуде. І гуде не так, як дрон, не так, як самоліт. А інакше, я думаю, що ж мені робити? Я тоді не думала, бо я знаю, що треба 8 секунд, а де ти заховаєшся? І воно ото хлопнуло, а я вже взриву не чула, я впала туди в сарай. Коли встала, я диму теж не бачила. Попри канонаду вибухів та зруйновану інфраструктуру, до населених пунктів повертаються люди, розповідає староста Успенівського старостинського округу Олександр Репетун. Люди поверталися до своїх городів, тому що в нас люди працьовиті. Люди багато таких, що поскиталися по Україні. Кругом потрібні кошти, щоб на прожиття. І саме головне, що вони тут вдома. В нашому старостинському округі входить 7 населених пунктів. До війни проживало в усьому старостинському округі більше 1000 людей. На сьогодні близько половини залишилися, остальні виїхали. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.